Можна додати пил? Посадил я вимогу діти, прийшла вимога діти на мою бандитку. Что я должен сделать? Как мне уйти в сумму справить? Как мне на твою, ту, которую ты выписал, та и пришла. А пришла она без углов. Я написал Белецкая, с одной стороны написано Белецкая, а с другой стороны напечатано без углов. Сейчас пойдем, быстро разберемся. Ну вот она ей сейчас новую написала, она сейчас новую будет делать. Говорит, я не знаю, пока она придет. Надо, чтобы они позвонили, попросили, чтобы вам... Надо, если не надо. Почему не надо? Ну, если нам надо срочно. Они же ошиблись, не мы ошиблись. Ну, по сути, да. Ну, пусть позвоним попросим. Грушевского сюда, подари мне, срочно. Да, заемник. Да даже в интернете вимога надання витягу з ЄРДР, це поширена процедура. Оце ж буде вникати. Стаття 60 кримінально-процесуального кодексу. Там надо по-другому. Ладненько, хорошо. Угу, понятно, спасибо. Так что, есть обязанность выдать вам этих или нет? Ну, не вам, а заявителю. Есть, почитайте вимогу. Открываю 60-го. І виконуємо те завдання, яке ми отримуємо весь час витяги. Ми просто не взяли ту папку, бо які і по моїй справі, і скрізь, і без проблем дають. Ну, з проблемами, отак же ж іноді буває, що упираються, а потім дають. Так а як ми можемо слідкувати за ходом слідства? Людина може слідкувати. Як, скажіть, будь ласка, коли приходить? Є номер ЄРДР, дата внесення, стаття. Ну, не устраивается эта статья. Важно, как внесено, відповідь. И кто вносить, правки, чому? Заявник має право отримати від органу, до якого він подав заяву, документ, що підтверджує її прийняття та реєстрацію. Перше, що має право заявник, да? Друге право – подавати на підтвердження заяви речі і документи. Отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Ну, він отримала підтвердження. Правильно, якщо ви писали заяву особисто, вам дали керівництво талону про прийняття заяви, так? Так, ми чекаємо. Ми чекаємо викон з ЄРДР. Давайте, щоб ви тут не ночували, і виконуйте, будь ласка. Богдан, смотри, є ухвала суду, у нас є Соскресенський кооператив. Там ти і Тарас, слідователь. Внести сейчас изменения, тут в ухваре суду указано внести ведомости видно единого рейса заявы за статью за. Дивите, тут есть один момент, оговорка, я суд написал. Суд написал, заповедать уполноважную особу, слідчого Дніпровського управління поліції, вчинити дію, передбачити 214. Тобто, після подання... Алло, я перенаберуся. Зараз говорити вам, добрий день. Тобто, після подання заяви повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати розслідування. Далі пише, за заявою про кримінальне правопорушення Кученка Леоніда Анатолійовича, такого-то було рішення, за статтєю 15, частиною 2, статті 206, значком 2. Тобто заява написана за цією статтєю. Но слідчий розглядає і носить ту кваліфікацію, яку він бачить. Яка там об'єктивна кваліфікація? 206? Яка там кваліфікація? Служба 490. Ну, 190 обман, там обмана не было. То есть там ближе, наверное, к хулиганству все-таки. Да вы что? Да. То есть что вы считаете, что обман это... Я знаю, что... Да, извиняюсь. Для чего вот это вот...
То есть суд нас формально не требует, чтобы мы внесли 206-ю. То есть он указывает, что за заявой такого-то против каких-то злочин. Давай сделаем так, чтобы не было этих разногласий по поводу способа выполнения около суда, сейчас вносим в ведомости. В дальнейшем рассматриваешь материалы дела и выносишь постановление о переквалификации, і носиш ту кваліфікацію, яка є дійсно в цій ситуації. І це відбувається порушення законодавства. Значить, ви закрийте цю справу, якщо ви вважаєте за потрібне. Ні, послухайте, будь ласка. Якщо не буде застави, навіть закриємо справу. Ну, не зараз. От закрийте справу. Хорошо, не вопрос. Вот. Ну, це те, що, ну, як би... Кваліфікувати. Все, понятно, да. Вот, ну, в даному випадку, от я розписав, то есть... Що? Сейчас мы можем... Дай людям ответ, то есть они просят выйти, бог с ним. Да, пожалуйста. Выдай людям. Хотя я, честно говоря, не уверен, что... Очень вам признательно, да. Дальше будем ждать решения. Не посещение. Люди с тобой, когда они сейчас подождут. Все. Да, тогда... пожалуйста, сейчас ответ. Да. Спасибо, извините. Он сидит в последнем сел в кабинете, что ли, строит. До свидания. Но, зря вы так делаете. Зря вы так делаете.